Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні поговоримо про те, як обрізати кущ, на якому лоза визріла або погано, або принаймні не на всю відстань, так як ви очікували. Також обов'язково порівняємо, тому що на цьому кущі в мене є рукави, де лоза визріла дуже добре, а є рукави, де лоза визріла дуже погано. Тому зразу на прикладі того самого виноградного куща зможемо ще й порівняти обрізку при стандартному віяловому формуванні з довгою лозою плодоношення сучком заміщення і таким екстреним формуванням, коли ми мусимо виходити з того, що маємо. Поїхали! Це в мене кущ, йому вже більше, ніж 5 років. Чому я кажу, що більше, ніж 5 років? Тому що це дуже важливо, коли ми враховуємо, як обрізати виноградний кущ. Кущ, якому вже 5-й рік і більше, обрізаємо завжди однаково. А коли кущі є молоді, 1-й, 2-й, 3-й рік, в них мусить бути тоді особлива обрізка. На цьому кущі я залишив навантаження лозами 25 лоз на кущ, якому десь приблизно 7 років. Давайте розпочнемо з обрізки цих крайніх двох рукавів, тому що тут можна показати повністю стандартну обрізку для метода віяло з довгими рукавами. Як ви розумієте, для того, щоб у нас на другий рік, на наступний рік було якесь плодоношення, нам потрібно залишити молоду лозу з хорошими бруньками і щоб та лоза була повністю визріла. Визрілу лозу ми можемо розпізнати по тому, що вона має колір коричневий, хрустить, і вона на дотик віддає тепло, тобто відбиває ваше тепло. Тобто ви, як її берете, вона в руці на дотик тепла. Якщо, наприклад, брати не визрілу лозу, от бачите, ви як берете її в руку, вона на дотик дуже холодна, тому що вона вбирає ваше тепло. Визріла лоза віддає тепло назад вам, вона, здається, вам на дотик тепла, хоча температура в них абсолютно однакова, можу вас запевнити. Повертаємось до обрізки. Маємо от на цьому рукаві два дуже хороші пагони, вони дуже товсті і надзвичайно добре вони визріли. Визрівання тут було практично на повністю довжину ще в кінці серпня. За таким методом обрізки, який я вам показую, нам обов'язково мати на рукаві сучок заміщення. На сучку заміщення можна залишити 3 бруньки. Я завжди залишаю 3, для того, щоб потім можна було щось вибрати. Або, можливо, щось підмерзне і так далі. Також сучок заміщення ми хочемо мати нижче, ніж наша лоза плодоношення. І неважливо нам би було, чи тут є 2 лози, чи було би 5. Ми вибираємо 2 крайні лози, 2 крайні донизу, і починаємо з ними працювати. Нижню завжди залишаємо на сучок заміщення, і верхню або бокову залишаємо, або вищу за неї, залишаємо на лозу плодоношення. Не рекомендується залишати сучок заміщення, якщо він росте з лози під таким кутом, тому що потім йде вигін, незручно все вкладати, незручно вкривати. Найкраще, коли він є знизу і під дуже пологим кутом. Переходимо до обрізки. Маємо ця лоза. Візуально дуже добре видно, як і ця лоза, наприклад. Дуже добре видно, що це буде сучок заміщення. І ми її залишаємо на сучок заміщення. Я ніколи не обрізаю при самій брунці, я залишаю досить довгий такий штрупачок, для того, щоб воно могло все всохнутись. І тут не пошкодились наші провідні канали. Хоча можна обрізати її ближче, але це мені так подобається. Плюс далі обов'язково зразу забираємо стару деревину. Якщо бачимо, що вона тут коричнева, можемо обрізати при самому, бачите, воно все сухе. Все можемо забрати. Звільняємо лозу. Я її обріжу дуже високо, максимально, як мені вийшло. Витягаємо нашу лозу. Бачимо, і бачите, повністю, наочно показую вам, як виглядає ланка плодоношення, рукав, сучок заміщення, лоза плодоношення. Що цікаво, лозу плодоношення можна вкладати як на шпалеру, як і тако. Таким чином, просто таким боком. Але бажано, щоб сам рукав не знаходився так вертикально. Приблизно отак воно би виглядало. Також лозу плодоношення можна завертати і всередину, таким чином. Тоді рукав виходить набагато пологіше. Таким чином можна її було вкласти сюди. Тоді рукав виходить набагато пологіше, чи навіть отак. І його потім, по-перше, він не так задерев'яніє сильно, його можна буде легше вкласти. І тут виходить у нас, що ці бруньки будуть краще прокидатися. Абсолютно неважливо, залежно від того, як вам зручно на шпалері. Можна і так, можна і всередину. Обрізали цей рукав. Отак вкладу більш-менш, щоб він не заважав. Цей обріжемо трішки пізніше. Заберемо цю лозу, щоб вона вам не заважала.
Між іншим, кого цікавить лоза, саджанці, звертайтесь до мене. У мене є лоза багатьох сортів, переважно всі дуже добре визрілі. І також до мене звернулася людина, яка хотіла би продати свої саджанці. Я би хотів йому допомогти. Коли ви розумієте, як ми обрізаємо приблизно стандартні ситуації, переходимо до зовсім нестандартної ситуації, коли лоза визріла дуже погано. Працюємо тільки зараз з цим рукавом. Тут маємо одну лозу, другу, третю, четверту. І вони всі визріли на різну довжину. Ця перша визріла буквально на 3-4 бруньки. Решта, отут, бачите, визріла 3 бруньки, 3 бруньки. І ця визріла на всю довжину. Бачите, крайня лоза на цьому рукаві визріла на всю довжину. Всі пагони були навантажені по 2 грона на кожному було. Ну, гроно було від пів кілограма до кілограма, більше не було. Тобто не таке вже й велике навантаження на такий старий кущ з 4 тільки пагонами. От, повертаємося до цього крайнього пагону. Чому він визрів набагато краще, ніж ці 3 попередні пагони? Тут відіграла роль полярність винограду. Можливо, хтось з вас знає, виноград завжди дає найбільше поживних речовин на найвищу точку. Тобто лоза, яка починає свій ріст набагато вище, буде рости активніше, виноград буде солодший, вона буде товща і швидше визріє, або краще визріє, або визріє взагалі, як у цьому випадку. Або, якщо ми не маємо верхньої точки, то найбільше речовин піде на крайню точку. Якщо от всі пагони ви покладете на рівні, найбільше речовин піде на крайню точку. Так сталося тут. І тепер, якщо ми маємо таку ситуацію, як я вам показую тут, декілька пагонів, які визріли погано, і один, який визрів добре, ми можемо піти 2 шляхами. Або обрізати цей кущ на ріжки, так звані, от таким чином залишити такі ріжки, щоб потім звідси пішли нові бруньки. От тут зробити ріжки і також зробити тут ріжок. Або можемо забрати ці ріжки повністю, тут залишити тільки сучок заміщення за стандартною схемою. От одразу обріжено сучок заміщення, бачите, він тут знизу. Це заберемо, щоб ви бачили все наочно. От. Щоб ви наочно все бачили, щоб нам не заважало. Таким чином маємо ріжки, можемо навіть вкоротити отак на 2 бруньки. І цей ми могли би також обрізати на такий ріжок. А можемо ми зробити зовсім по-іншому. Ми можемо зараз звільнити цю лозу, бачите, я її звільнив вже. От, витягнути її зі шпалери. От, ми цю лозу можемо витягнути зі шпалери і вкласти її от також таким чином. От, як попередній рукав, те, щоб от ця лоза пішла тут на плодоношення. І можемо навіть зробити так ближче їх підтягнути, щоб тут ще якийсь сучок заміщення був, потім звідси сформуємо вже щось краще. Але в екстреній, в кризовій ситуації можна вчинити і таким чином. Тобто маємо можливість або обрізати на ріжки, або залишити крайній пагін, якщо полярність далася в знаки, так як в мене, і якщо визрів тільки практично один пагін. Це поки що залишаємо, працюємо далі. Дивимось. Тут абсолютно також схожа ситуація. Я тут залишав, старався якісь сучки заміщення залишити, коротко їх обрізаємо зараз, бо вони і погано визріли, і не в тому місці, що треба. Можливо, на наступний сезон щось буде краще. От. Ця лоза визріла навіть досить непогано, хоча знаходилась знизу, але вона росла з окремої лози. От бачите, якщо є окремий сучок, то лоза може піти гірше, але вона все одно піде непогано, ніж якби вона десь була високо. Бачите, наголошую на тому, що вона знизу. От ми її обрізали, обрізаємо її, навіть її можна щось використати, вона дуже непогана. Гляньте. Ну, ми її поки що залишаємо. І маємо тут, дивимося, що у нас далі є, от забираємо старе, щоб воно не засмічувало поле зору. Маємо от цей рукав. Рукавчик залишив тут 3 лози. Одна лоза, от, щоб вам добре було видно, одна лоза, друга і третя. Знову ж таки, здається, маленьке навантаження на рукав, 3 лози. Також по 2 грона, але все одно кущ старий. Вони дуже добре стартанули, але під кінець сезону почалася холодна погода і лоза, можливо, через це не визріла. Не знаю. Тим не менше, от практично 1-2 рукави, 3 пагони навантаження. Я думав, що
не таке велике навантаження, виявилося, що таке дуже велике навантаження. І тут, бачите, перша лоза, яку ми вже залишаємо на сучок заміщення, визріла до цих пір дуже мало. Як для Аркадії, дуже мало, як для столових сортів, цього зовсім недостатньо. Зразу обрізали на сучок. Тоді можемо цей другий також обрізати на сучок, тому що визрівання, хороше визрівання тільки сюди. Вибору ми маємо небагато. Або забрати цей пагін повністю на ріжок, так, або забрати його тут на ріжок і залишити цей пагін, який через полярність визрів набагато краще. Ми його можемо залишити також або на ріжок, або можемо його вкласти як попередній. Я його ще коротко обрізати не буду, я ще не впевнений, що я буду робити тут. Таким чином. Це старе забираємо, щоб не засмічувало поле зору. І рухаємось вже до цього рукава. Тут ситуація подібна, але трішки інша. Цей рукав я вже навантажив набагато більше. Бачите, тут був якийсь пагін. Хоча він низько знаходився на згині, все одно погано пішов. Переважно на згині, як є пагін, він йде непогано. Цей пішов чомусь дуже погано. Можливо, через те, що цей рукав досить сильно пошкоджений, знизу щось було. Не виправдало надії, не виросло. І тут маємо один пагін, другий пагін, третій, четвертий пагін на цей рукав. Тобто був ще тут знизу п'ятий, але він погано пішов. Тобто основних було тільки 1, 2, 3, 4 пагони. Всі пагони визріли дуже погано. Тому тут, бачите, тут є визрівання тільки буквально на 4 бруньки. Добре визрівання. Тому тут ми вибору не маємо, обрізаємо на ріжки всі пагони. Тут вибору абсолютно ніякого. Все обрізаємо тут ми на ріжки. І будемо потім з ріжків формувати щось. Одразу потрібно згадати, поки я очищаю, якщо ви маєте сорти з азіатськими генами, обрізка на ріжки не підходить. Тому що в них плодоношення починається від 4-ї бруньки і вище. Найкраще отут посередині 8-10 брунька. Тобто, якщо в нас є сорти азіати, ізюминка, багато інших, завжди маємо працювати на те, щоб лоза визріла якомога довше. З Аркадією це не обов'язково. Маємо цей заберемо донизу, щоб нам не заважав. І тут, як бачите, маємо рукав, на якому ми залишили тільки ріжки. Якщо ви маєте вибір, такі рукави можна видаляти повністю, якщо є з чого вибрати потім. Тобто маємо один стандартний метод, інший метод, який я вам показував, і це вже третій метод обрізки виноградного куща, який можна застосовувати, він повністю виправданий на ріжках, навіть таким методом. Навіть багато хто каже, що гроно буде, ягода буде крупніша і гроно буде більше, довше з довжиною. Плюс також воно ще може бути щільніше, тобто ягода буде ближче одна до одної. Як бачите, обрізали вже майже увесь кущ, залишилось буквально цей рукавчик нещасний. Працюємо спочатку з цим. Тут маємо лозу, яка досить непогано визріла. Не дуже визріла, аж так далеко, але до це визріла. Можемо її, не дуже добре визріла, зразу скажу. Тут бачимо, отак вона визріла, більше ні. І ще 2 лози отут. Ця не визріла взагалі. На сучок, пеньочок на 2 бруньки обрізаю. І ця лоза, яка визріла навіть досить непогано. Знову ж таки, тут бачите полярність. Якщо не до самого кінця, то принаймні до це точно визріла. Я її потім звідси витягну. Зараз це зробити тяжко. Тому продовжуємо обрізку наступного рукава. Зараз все побачите, що ми робимо. Маємо тут другий рукав. 1 пагін, другий, третій, 4-й пагін. Я рахую, щоб ви не думали, що я залишав по 8-9 пагінів і через це лоза не визріла. Лоза не визріла через те, що було досить велике навантаження урожаєм і через те, що сортова особливість Аркадії така, що при навантаженні лоза саме не визріває, а потім вже ягода. Якщо ви вже кардинально перенавантажили. Маємо тут 1 пагін, який визрів погано, 3 бруньки, пагін визрів погано, 3 бруньки. І цей пагін визрів дуже погано, хоча, бачите, крайній полярність не проявилась, 2-3 бруньки. І маємо 2 обрізані рукави. Один, який ми обрізали на сучки, і на одну лозу, яка визріла через полярність. Таким чином ми її вкладемо потім, на нижній дріт, просто мені зараз важко його звідси видобути.
так кладемо, плюс будуть ріжки. І ще один рукав у нас тут, на якому ми залишили тільки ріжки. Ну і тут є щось довше. Тобто, бачите, обрізка така досить брудна, але виходимо з того, що маємо. Як бачите, навіть потім можна буде, от вони вже практично самі лягають, тут в мене була спеціальна підпорка. І тут вже виноград лягає, бачите, як я його буду вкривати. Компанія Fiskars надала мені можливість між своїми глядачами розіграти секатор, бачите, він повністю новенький, запечатаний, лежав часу, поки його розіграю, мав розіграти ще насправді весною, але самі розумієте, чому не розіграв. От, правила розіграшу прості, вам треба написати в коментарі, просто що ви думаєте про це відео, але не погане відео, хороше відео, а напишіть саме критику. Тобто, які моменти вам сподобались, які не сподобались. Залиште свій коментар, в якому має бути також написано «Беру участь в розіграші секатора». Вам не треба бути підписаним на мій канал. Як бачите, дуже багато лози, але ця лоза саме дає нам вибір. Щоб ми могли щось вибрати. І навіть такий, здавалось, ніби поганій ситуації, ми все одно виходимо з урожаєм наступний сезон. Дякую за увагу. Побачимось.